Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити і про випробування ракети РС-28 «Сармат» на полігоні Плісєцьк. Там, ну, нормально так у них бамкнуло, тому що величезний кратер діаметром 62 метри, і відповідно, ну от просто розумієте, да, 62 метри це приблизно 20-поверховий будинок. От такий приблизно таку висоту має, ну, понад 60 метрів, це 20-поверховий будинок. Якщо 62 метри лише воронка, лише вирва, то це цікавий спосіб випробування стратегічної ракети. Зараз з нами на зв'язку генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго здоров'я. Слухайте, ну це вже не як мінімум четверта невдала спроба випробування оцього самого «Сармата». Один раз вони, ну принаймні, заявили в 22-му році, що було успішне випробування. Чотири були неуспішні. Ну і зараз, ну по суті, по супутникових знімках світ дізнався, що отака вундервафе, суперракета «Сармат» у росіян це скоріше міф, ніж правда. Наскільки це може повпливати на сприйняття Росії? І, до речі, а що буде робити Путін і там його оточення з тими людьми, які поки що не можуть довести до ладу цю ракету? Ну, напевно ж, там будуть якісь рішення. Не знаю, чи вони будуть приймати якісь радикальні рішення, тому що все ж таки треба її довести до розуму, не знаю, чи вони доведуть. Але то, що в них змінилася риторика щодо ядерних погроз, це очевидно, тому що всі фахівці на це звернули увагу. Тобто вони якось менше тепер використовують погрози, і навіть їхній Медведєв і то починає якось по-інакшому. Ну, погрози залишаються, але ядерна компонента в ньому десь якось відсутня. Тому думаю, що вони розуміють, що світ чітко контролює ситуацію, він вже перенасичений їхніми погрозами, і думаю, що їм треба щось нове придумати. А то, що в них величезна проблема з не з тактичною, а саме стратегічною ядеркою, про це давно вже говорили, тому що в них проблема зовсім іншого плану, ніж ми зараз бачимо візуально. В них проблема відсутності коштів для отримання такої величезної кількості бойових зарядів. Колись я консультувався фахівців і питав, ну от дивіться, от є Сполучені Штати, є Великобританія, Франція, вони ж можуть там наробити тих зарядів, не знаю, там тисячі, так приблизно, як зараз в Росії було в Радянському Союзі. І фахівці мені пояснили, що колись вчені розрахували ту можливу кількість ядерних припасів, які можна використати одномоментно, коли на тебе напали, а ти використовуєш у відповідь, оце слово у відповідь. Тобто не нападаєш, а саме у відповідь. І в той момент було прийнято рішення, що немає змісту тримати там тисячі зарядів, тому що ти їх просто не спроможний будеш в потрібний момент використати. Краще тримати невелику кількість, яка спроможна стримати ворога, і ти їх будеш отримувати, там замінювати на новітні, обслуговувати. Це все величезні кошти. Радянський Союз пішов зовсім іншим парадоксальним шляхом. Він просто збільшив заряди тактичної і стратегічної зброї, ядерні заряди, в величезну, там не знаю, там тисячі, я зараз не скажу цифру, там, по-моєму, більше 3000 навіть. Що вони зараз з ними роблять, з тої спадщини Радянського Союзу, в якому вона стані, ми побачили по «Сармату». Приблизно побачили по «Сармату». Саме це випробування, воно нам показує тільки неспроможність росіян далі працювати по стратегічних ракетах, чи і взагалі про здатність росіян виробляти щось нове і сучасне? Тому що про це, ну, теж є багато запитань, і, власне, без західних компонентів, без західної компонентної бази, навіть там Су-34 не літають у них, тому що там потрібно
потрібні певні електронні компоненти, наприклад, французького виробництва. Що ви думаєте про їхні взагалі спроможності до виробництва чогось ще сучаснішого, новішого? Чи вони будуть продовжувати те, що напрацьовано було умовно в радянські чи пострадянські там ранні часи, і цього їм буде достатньо? Власне, відповідь в тому слові радянський. Радянський Союз – це була величезна держава з багатьма країнами, де деякі компоненти вироблялися в тих республіках, про яких ми зараз навіть не згадуємо. Тут в тому ж Таджикистані, Узбекистані, Киргизстані. І величезні можливості по електроніці, по якихось компонентах. Ну, ми ж знаємо, де був південний завод, це Україна, це Білорусь. Тобто, якщо з Білорусі вони ще можуть скомпонуватися, то з іншими республіками, там, наприклад, країнами Балтії, де була розвинена електроніка, де вироблялися певні елементи не тільки побутової техніки, там радіоприймачі і телефони, а й вироблялися компоненти зброї. І це все було розкидано по величезній території. Я просто пам'ятаю, я народився сам в Молдові, в Бессарабії, і в маленькому райцентрі Гладяни був завод, який виробляв якісь деталі алюмінієві, які потім використовувалися в ядерних редакторах атомних щумів. Тобто це було зроблено таким намисним чином, щоб можна було все зібрати докупи. Тому зробити релокацію і створювати все в одному місці, в них наразі поки що виходить, але не дуже. І це видно не тільки по ракетах, там по якихось моментах, ви подивіться по цивільній авіації. Вони не спроможні запустити в нормальне виробництво жодного літака. Тобто вони ще так, от якось штучно, там 5-10 літаків, які можна там десь використовувати візуально, вони можуть показати, але розвинути щось нове, новітнє, яке взагалі відірвано від Радянського Союзу, вони не можуть. Та навіть той танк «Армата», слухайте, вони, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 12 штук зробили, які там ганяли по парадах, і все. Тобто от візуально, щоб щось таке просто конкретно нове, нічого немає. Все решта, все це перероблено колишнє радянське, і справді з елементами електроніки, якщо не західної, то китайської. Добре, ну і тепер про події останніх днів. Хотів з вами обговорити, наскільки це важлива штука, тому що з'явилися уже супутникові знімки, на яких проаналізували, що саме там, наприклад, у Тверській області конкретно уражено чи пошкоджено. Так от, майже 65% усіх складів було знищено на 107-му арсеналі, 25% пошкоджено. На іншому арсеналі теж у Тверській області знищено 64,5% всього, тобто 67 складів, 67 будівель. 12 штук, тобто 11,5% пошкоджено. Серйозні арсенали, які зазнали, справді, серйозних ударів. Я читав кілька оглядів, чому так могло скластися, і там основна один з лейтмотивів, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове, тому що все одно вивантажували на відкриту поверхню, там, де щось перезпоряджали, там, де щось утилізували. От, власне, з цього і почалася, напевно, детонація, принаймні, є таке припущення. Знищення отак швидко цих двох складів, плюс склад у Краснодарському краї. Наскільки це може так трохи похитнути віру росіян в те, що у них все ще достатньо боєзапасу? Ну, знаючи віру, а то, що відчувається брак боєприпасів на певних напрямках, і вони змушені логістично перерозподіляти це вже відчутно. Я сподіваюся, що цей удар досить суттєво вплине на їхні спроможності, тому що ми пам'ятаємо, що було у нас в 15-16 роках, коли вони системно виносили наші склади, причому не тільки в Україні, а й на Заході, вибухи в Чехії. Бо це досить така показна штука в тому плані, що ми дивимося вперед,
погляд на можливість і спроможності російської армії в майбутньому. Тобто такі на малій перспективі вона спроможна ще триматися на тому рівні, на якому вони зараз наступають чи використовують боєприпаси. Але якщо дивитися на стратегічну перспективу, в них величезні проблеми. І ці проблеми їм треба давати, вони можуть їх просто не виконати ті плани, на які вони розраховували. Навіть так. Ну і ще одне. Ми вже згадували ядерні погрози, і отут справді ситуація міняється. Про це, зокрема, пише американське видання Washington Post, що вони пишуть, що уже до ядерних погроз виробився імунітет, і вони нікого не лякають. А треба, значить, шукати якісь інші, більш тонкі, обмежені відповіді, якщо Захід дозволить Україні використовувати далекобійні ракети для завдання удару по російській території. Ну, от, власне, ця дискусія досі триває. Погрози на нижчому рівні, не на рівні там дипломатів, а на рівні там Госдуми чи якихось їх там ще спікерів. Ну, воно продовжується, да, і вони погрожують, що от як тільки цей дозвіл буде Україні наданий, то відповідно це ядерна війна з Європою. А, до речі, ще й Володін погрожував, точніше нагадував, що підльотний час ракети «Сармат», про яку ми вже поговорили, яка не полетіла, 3 хвилини 20 секунд до Страсбурга. От ці речі, чи справді вони уже аж так сильно міняються? Якщо вони справді і погрожують, і можуть теоретично використати, все, що вони можуть використати, це проти України тактичну ядерну зброю. Тому що стратегічна ядерна зброя у нас знаходиться під контролем, ну, її можливо застосування всіх наших союзників, які можуть не зрозуміти, в який бік полетить ця чи інша ракета. Вони ж не визначають шахти, коли виходить ракета, чи вона летить в Страсбург, чи вона летить далі через океан в сторону Вашингтона. Розумієте, це один той самий напрямок по великому рахунку. Тому відповідь буде миттєвою, ніхто не буде чекати, чи вона долетить ті 3 хвилини, чи не долетить. І росіяни це дуже добре зрозуміють, тому що контроль ведеться щосекунди. І тому використання стратегічної ядерної зброї, воно просто, ну, якщо вони божевільні, то це одне питання. А якщо вони ще адекватно реагують на деякі стратегічні речі, то вони точно їх не будуть використовувати. Тому всі їхні погрози – це якраз в тому плані, що от ми зараз використаємо якийсь там тактичний ядерний заряд на якомусь напрямку і покажемо, що ми здатні, спроможні, ми можемо, от ми дотиснемо ту кнопку. Але тут включається інший фактор. Включається фактор їхніх, ну, якщо не союзників, то партнерів, таких як з глобального півдня, таких як Китай, Індія, Бразилія, Південна Африка, які просто в якийсь момент там були розмови, і вони попередили щодо неможливості використання ядерної зброї проти країни, яка не володіє ядерною зброєю. Тобто вони в плані цьому бояться просто втратити своїх партнерів. Навіть так. Тобто тут стримування може надходити, ну, в сенсі, стримування з боку Китаю може мати місце, тому що, справді, китайські представники неодноразово заявляли, що і шантаж, і погрози, і тим більше використання ядерної зброї є неприпустимими. Ну, і ще одна історія, вона така трошечки з шпигунським таким шлейфом. Була інформація про постачання Іраном до Росії Фатех-360, це балістичні ракети, але видання Reuters пише, що Іран затримує постачання пускових установок для цих балістичних ракет. Більше того, кілька днів тому пролунала заява нинішнього вже нового президента Ірану, який сказав, що за його каденції ніяких ракет Росії не постачалося. Окей, це могла бути така трошечки лукава відповідь. Він міг сказати правду, що за його каденції не постачалося, але могли відвести ще, коли в нього не почалася каденція. Але оця історія з пусковими установками, там уже є певні припущення, а чому так робиться, що ви за цим бачите? Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що це пускові установки, які використовує Іран. Це пускові установки, які
приховані в цивільних автомобілях, і вони замасковані під контейнера. Тобто вони зверху виглядають як звичайна цивільна машина, яка перевозить там, не знаю, морський контейнер. І чи вони збиралися відразу передавати такі приховані машини для їхнього використання, я не знаю. Можливо, просто ці ракети мають універсальні такі речі, які можна там модернізувати або підлаштувати ті пускові установки, які є в Росії, там, не знаю, від точки У там, чи Іскандерів, там, ще є таке припущення. Або просто ці ракети модернізовані відразу при виробництві під контейнера, які під ці установки запуску, які є в Росії. Тому будемо дивитися тільки після їхнього використання і можливого використання проти нас, тоді будемо розуміти, що вони вже там точно є і точно використані проти нас. І я думаю, що наші розвідники зафіксують переміщення незрозумілих для нас пускових установок, навіть якщо вони модернізовані і мають вигляд звичайних машин. Ну, справді, я бачив ці зображення, да, з вигляду це звичайна фура, яка щось там перевозить. Вона може перевозити меблі, вона може перевозити якісь товари, але потім відсувається зверху цей тент, накриття, і під нею якраз чотири, здається, або дві в різних модифікаціях, дві ракетних оцих тубуси пускових установок. Цікава історія. Але Reuters ще пише, що, можливо, Іран хоче якихось переговорів з Заходом. На цій хвилі, по суті, ми маємо там певний скепсис щодо чесності і там демократичності виборів в Ірані, менше з тим, новий президент йшов якраз з гаслами про те, що треба якесь розмороження, да, і пом'якшення відносин з Заходом. Цей трек міг спричинити певну затримку з боку Ірану, пробачте. Так, міг, тому що в Ірані так само ситуація не з легких. І вони це розуміють. І на фоні протистояння з Ізраїлем і неможливості знайти вихід, як це красиво відступити назад, вони, можливо, пішли б на, якщо не прямі, то посередковані перемовини з умовним Заходом. І для нового президента, який справді на фоні того, що відбувалося в Ірані, виглядає чи не якимось там новим таким миротворцем, я думаю, що це дуже-дуже слушна була б річ. Але треба так само розуміти, з ким ми маємо справу. Коли по шахедах виходили офіційні особи і просто відверто брехали в очі, що ми нічого не розуміємо, і ми ніякого відношення до цього не маємо, і взагалі не розуміємо, що ви нас в чому звинувають, чи люди. Ну, про що можна тоді говорити? Ну так, при тому, що на днях буквально на параді військовому в Ірані продемонстрували нову версію шахеда з дальністю понад 4 тисячі кілометрів. Принаймні, іранська влада про таке заявляє. Дуже дякую за те, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Генерал-майор запасу Служби безпеки України і колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун був з нами. На зв'язку, шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.